Таку пресу під назвою «Домашня газета» днями виявили у своїх поштових скриньках мешканці центрально-міського та металургійного районів. В редакції місцевого видання обурені. Їхній бренд використали невідомі. Розповсюджують не нашу газету, а якийсь клон газети домашньої із наклепом, з якоюсь там своєю метою. Я хочу сказати, що ми абсолютно ніякого відношення до цієї домашки не маємо, яка вийшла у кольорі з такими всілякими нехорошими повідомленнями. Депутат міськради Микола Колесник говорить, обурений змістом такого псевдовидання. Не знаю, що сказати. Це важко коментувати, взагалі важко коментувати, але коли опоненти, вороги не гребують такою методою, вони б'ють по сім'ї, вони б'ють по дітях, вони б'ють по онуках, по родині, по самому найціннішому. Чорний піар депутат пов'язує зі своєю політичною діяльністю та публічними виступами. До такої ступені надавив на щось болюче. От останній мій виступ на сесії я і пов'язую з випуском цієї, з намаганням споплюжити мою ділову репутацію, честь, гідність як політика. Микола Колесник звернувся до поліції. Вимагає притягнення до відповідальності причетних до випуску псевдодомашки. Оцінку цьому буде надавати і ОБСЄ, і мережа «Опора». Справа взята на контроль Міністерства внутрішніх справ України. Я впевнений, що цю справу ми доведемо до кінця. Олена Павловець, Валерія Косигіна. Цей день.